Сили російських окупантів розширили зону активних бойових дій на майже 70 кілометрів. Це за тиждень активного наступу ворога на Харківську область. Тим часом Володимир Зеленський розповів, на скільки кілометрів вглиб за цей період вдалося противнику вклинитися та які цілі переслідують путіністи далі. Подробиці обговоримо тут і зараз. Рада бачити на каналі «Січас» і закликаю одразу підписатися, аби стежити за оновленнями інформації. Отже, станом на п'ятницю, 17 травня, не припиняється загострення активних боїв на півночі Харківщини. Українські захисники дають відсіч російським окупантам, тримають ворога під вогневим контролем та роблять усе можливе для зриву злочинних планів противника. Про це йдеться у ранковому звіті Генштабу ЗСУ. На Харківському напрямку відбито ворожу атаку в районі села Стариця, загарбники задіювали авіацію, били по районах Гарбузівки та Білого колодязя, додають у повідомленні. Разом з тим, Збройні сили України обладнують зайняті рубежі та посилюють оборону в районах під межею з РФ. Гаряче досі у прикордонному місті Вовчанськ, там тривають вуличні бої. На півночі населеного пункту наші бійці зачищають вулиці, щоб не дати противнику закріпитися. Про це заявив представник Генштабу Дмитро Лиховій. За його словами, минулої доби на фронті сталося 141 бойове зіткнення з окупантами, з них 11 – саме на Харківщині. У Вовчанську триває евакуація цивільного населення, але вивозити людей під обстрілами з кожним днем стає все важче і небезпечніше. Так, доброго ранку. Сьогодні 17 травня 2024 року. Поліція в Вовчанську. Працюємо, продовжуємо евакуацію людей. Тривають постійні обстріли. В місті знаходитися небезпечно. Тому люди, виходьте, будемо всіх, кого необхідно, евакуювати. Слава Україні! Разом з тим, наше командування підрахувало. Противник розширив зону бойових дій майже на 70 кілометрів. Це дані від головкома ЗСУ Олександра Стирського. Основні зусилля ворог зосередив на напрямку Стрілеча-Липці та на захопленні Вовчанська з подальшим виходом до Білого колодязя і розгортанням наступу в тил наших військ. Таким чином, каже він, ворог намагається примусити нас задіяти додаткову кількість бригад зі складу резерву. Генерал нині перебуває безпосередньо в епіцентрі баталії, кілька днів поспіль працює у частинах, які ведуть бойові дії на Харківщині. Це відомо з його допису у Телеграм. Далі цитую. Противник розпочав наступ значно раніше запланованого терміну, коли помітив перекидання наших військ, однак йому не вдалося прорвати нашу оборону. Втім, ми розуміємо, що попереду будуть важкі бої, і ворог до цього готується. За таких обставин ми повинні не допустити подальшого просування ворожих військ стійким утриманням займаних рубежів та позицій, ударами авіації, ракетних систем, вогнем артилерії і танків, нанести йому максимальних втрат, а також створити умови для розгрому діями мобільних штурмових груп та підрозділів атаками у фланг і тил із різних напрямків. Кінець цитати. Разом з тим, президент України Володимир Зеленський зазначає, найглибша точка просування військ Росії в Харківській області – 10 кілометрів. На напрямках деяких бригад армії РФ просування немає і не було. А ще глава держави каже, що військам вдалося стабілізувати ситуацію. Таку заяву він, зокрема, зробив під час зустрічі з журналістами у п'ятницю. Оцінили поточну обстановку на фронті і експерти. Так, в ефірі каналу «Січас» політолог Кирило Сазонов говорить. Втрати у противника колосальні. Ситуація стабілізується, ворог нібито видихається. Резервів нема. Ті частини, які заходили першими, вони насправді попали під потужний спротив, під потужні удари українські. І що б там Росія не казала, як би легко вони не казали, йдуть, але ще на учора було 70% особового складу знищено того, що заходить на Харківщину. А поповнювати резерви мало ким є. І тому там досить великі втрати у ворога. Військовий експерт Сергій Грабський підтримує. Шансів у ворога на прорив немає. Бої за Вовчанськ носять такий відчайдушний тактичний характер. І там сточується військовий потенціал противника. Так само противник намагається посилити свій тиск на інших ділянках фронту, тому щонайменше найближчий місяць для нас буде надзвичайно важкий. Жахлива статистика є щодо російських терористів відносно їхнього поводження із цивільними. Росіяни в Вовчанську взяли у полон до 40 мирних мешканців і прикриваються людьми як живим щитом.
Про це говорить керівник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов. Днем раніше, нагадаю, про злочини щодо мирних харків'ян заявляв і глава МВС Ігор Клименко. На жаль, є підтверджені дані про вбитих людей, вбитих мирних мешканців Харківщини. Більше деталей по ситуацію із одного з найбільших гарячих відтинків передової – далі. Рекомендую не пропускати. Буду вдячна за ваші коментарі під цим роликом та підписки на канал «Сейчас». Дякую, що ви з нами. Наші воїни мужньо тримають фронт. На Харківщині окупантам не дали прорватися у глиб Вовчанська і закріпитися там. Але противник не полишає своїх планів та не збавляє тиску. На околицях міста росіяни вчиняють тяжкі злочини проти мирних українців. Крім того, загарбники намагаються перти на півдні. Пропаганда говорила про окупацію населених пунктів. Чи це правда? З'ясуємо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Одразу проситиму вас підписатися і починаємо. Майже тиждень вся увага преси, аналітиків та військових була прикута до Харківської області, де ворожі окупаційні війська Путіна намагалися наступати. Ситуація дійсно напружена. Однак, станом на 16 травня Генштаб Збройних сил України подає обнадійливий звіт щодо обстановки на цьому відтинку фронту. Отже, згідно з даними, наші бійці зірвали наступ РФ та не дали закріпитися армії противника у глибину Вовчанська. Цей же населений пункт згадують аналітики Американського інституту вивчення війни. Там наводять дані про те, що у Вовчанську тривають міські бої. На вулицях діють невеликі російські диверсійно-розвідувальні групи. У росіян є просування біля міста, додають фахівці. Ці ДРГшники та військові Росармії, які проникли на околиці, тероризують мирне населення. Шокуючу інформацію оприлюднив глава вітчизняного МВС Ігор Клименко. На північній частині Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, бойовики РФ беруть цивільних мешканців у полон. Людей почали викрадати та зганяти до підвалів, їм не дозволяють евакуйовуватися. Відомо і про перші розстріли цивільних російськими військовими. Зокрема, один із мешканців намагався втекти пішки, відмовився виконувати команди загарбників, росіяни його вбили. Попри жахи, які коять агресори та постійний вогонь, евакуаційні групи Нацполіції та ДСНС продовжують працювати у Вовчанську та намагаються забезпечити подальшу евакуацію людей. Місцеві вимушені виїжджати, але при цьому не забувають про улюбленців. Забирають із собою не тільки котів, собак, але й худобу, кіз та навіть телят. Рятувальники Харківщини показали, в яких умовах все це відбувається. Забираємо звідси людей, тут постійні обстріли йдуть. Зовсім майже нічого не залишилось людей. Купа нерозірваних снарядів, каби лежать. Зараз їдемо максимально спішити. Да, ні, нормально все, не спішіть. Стараємось ще раз забрати з цієї адреси. Людини тут нерозірваний снаряд. Забираємо з Петропавловки також людей. Інвалід другої групи. Але повернімося до передової. Прикордонники-аеророзвідники показали знищення двох танків, з яких окупанти здійснювали обстріл околиць Вовчанська. І на цьому точно не кінець. Адже кількість ворожої техніки щодня зростає. Ворожої техніки, яку знищено, звісно. Якщо рухатися нижче по карті, оновлення моніторингового ресурсу Deep State свідчить про те, що ворог мав частковий успіх біля Кислівки та Берестового. Щоправда, цей вектор також згадувався у звіті командування. Там кажуть, українські захисники покращили тактичне положення та відтіснили армію РФ в районі північніше Кислівки. Нині на Куп'янському напрямку російські окупанти за підтримки бронетехніки намагаються атакувати наші позиції на напрямку Крохмальне-Берестове. Неможливо тут не згадати про оборонні укріплення або ж їхню фактичну відсутність. Біля Липців, за 10 кілометрів від державного кордону України, у мережі з'явилися нові панорамні кадри цих от нібито загороджень, які зробили наші бійці з дрону та передали проекту Deep State. Виглядає це так, що протягом 2023-2024 років там змогли здійснити тільки перший етап перебудови. Тут йдеться не про відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, адже матеріали були, а саме про неякісну їхню підготовку та некомпетентний підхід.
бо всі ці зуби дракона просто валялися без діла. Про це, власне, пишуть аналітики Deep State. Однак, нехай всі ці висновки роблять відповідні служби та компетентні органи. Тим паче, що бої тривають не лише в одній зоні. Не варто забувати про наш південь. Днями тривожні сповіщення з'явилися із Роботиного. Зетпабліки та гауляйтери, поставлені Кремлем, розказували нібито про окупацію міста. Але цей фейк вже офіційно спростували у Генштабі. Втрат наших позицій немає, і наші воїни не допустили, аби російські загарбники якісь із земель забрали собі. Наразі росіяни більше гадять по Старомайорську, далі пропоную пряму мову. Усього за добу росіяни провели 30 штурмів на південному напрямку, усі вони безуспішні, здебільшого це Старомайорське, 19 безуспішних штурмів, Кринки, 7 штурмів і 4 штурми у напрямку Роботине. В інформаційному просторі у нас постійно фігурує Роботине, хоча вони на Старомайорське більше спроб здійснюють, каже речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. Ми ж і надалі будемо відстежувати обстановку на передовій. Для цього ви не забудьте підписатися на канал «Сей час», якщо досі цього не зробили. Буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі, аби це відео побачило якомога більше користувачів. І до зустрічі!